9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики вперше після проголошеного шкільного перемир'я застосували артилерію. Сьогодні на світанку випустили 10 снарядів калібру 152 мм по українських позиціях у Кримському на Луганщині. Загалом за добу 28 ворожих атак. З бронетехніки, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь уздовж всієї лінії розмежування. 5 ворожих атак зафіксовано вже сьогодні. Українська розвідка повідомляє про 2 знищених окупантів. На Луганщині найгарячіше нині на ділянці Золоте-Новотошківське-Кримське. Після кількох днів тиші ворог знову намагається прорватися до Сіверського Дінця. Докладніше про ситуацію в цьому районі Геннадій Вівденко. Ще півмісяця тому тут, в степу під селищем Кримське Луганської області, точився жорсткий бій з окупантами. Ворог намагався прорватися до річки Сіверський Донець у цьому районі. Безуспішно. Після поразки ворог затих на кілька днів. Проте зараз українські бійці знову відмічають його активність. Поступово, день за днем, свідчать наші солдати. Окупанти збільшують тут кількість обстрілів українських позицій. Не дійшло лише до великокаліберної артилерії, як 2 тижні тому. 120-ми мінометами не стріляють, ну, СПГ, АГС, РПГ, стрілкова зброя, крупнокаліберні кулемети. Ну, противник постійно веде вогонь по нашим позиціям. З огляду на це бійці постійно перебувають у напруженому та тривожному очікуванні. При цьому у повній бойовій готовності. Це ж противник. Від них можна очікувати, ну, чого завгодно. Тобто, на даний час я не можу гарантувати того, що вони не підуть в атаку на якомусь участку або ж, ну, не обстріляють артилерію. Досвідчений Віктор Олександрович спостерігає за противником. Він вишукує місця можливих пострілів артилерії противника, щоб коригувати вогонь у відповідь. Оптику подарували літовці, і вона вже допомогла в бою. Це нам привезли волонтери з Прибалтики. От такий нам презент зробили, дуже потрібний, бо все, що не кажіть, стократне збільшення – це щось. От. Тобто від 25 до 100 крат, то, що ми раніше не бачили, ми зараз можемо спокійно спостерігати. Поки був перепочинок, тут встигли збудувати новий бліндаж. Більш глибокий та комфортний. Ми стараємося так робити, щоб можливість була у нас укріпитися. Ми закріпляємося, копаємо окопи, видвигаємося там вперед потихонечку. Це наша земля, і ми нікуди не збираємося уходити. Район селища Кримське залишається надто важливим для української оборони на лівому березі Сіверського Дінця. Тому атаки ворога після нещодавної поразки відновилися тут так швидко. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. До Умані на святкування Рож Гашана приїхали вже близько 9 тисяч паломників. Сьогодні їх має прибути найбільша кількість. За інформацією посла Ізраїлю в Україні, загалом на юдейський Новий рік у місті очікують від 50 до 80 тисяч хасидів. Нагадаю, раніше в українській поліції прогнозували, що паломників буде 40 тисяч. Цьогоріч юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. 8 українських уболівальників затримали в Чехії. Після матчу футбольні фанати на радощах побігли на поле. Поліція застосувала силу і відтіснила їх. Втрутитися в ситуацію намагався тренер збірної Андрій Шевченко, але безуспішно. Нагадаю, напередодні ввечері збірна України здолала чехів з рахунком 2-1 у першому матчі європейського турніру Ліга Націй. На хабарі у 2 мільйони гривень затримали голову громадської ради при управлінні Державної фіскальної служби. Ці гроші вона мала передати працівникам Київського обласного управління ДФС, щоб ті не втручалися у діяльність комерційної структури. Правоохоронці з'ясували, що підприємець спершу як завдаток перерахував на рахунок її фірми 300 тисяч гривень за нібито надання консультативних послуг. Згодом передали другий транш 15 тисяч доларів. Коли передавали третій 45 тисяч, жінку затримали. Тепер слідчі перевіряють не лише її діяльність, а й працівників обласного управління ДФС. Жителі кількох сіл Миколаївської області готові до протестів, якщо влада не вирішить проблему електропостачання. Вже протягом року кілька тисяч людей систематично сидять без світла. У чому причини відімкнені? Головне, коли вони припиняться? Людям ніхто пояснити не зміг. А чиновники звернули увагу на проблему тільки після того, як ситуацію зацікавилися наші журналісти. Тепер, щоб помити посуд або прийняти душ, Тетяна Хабібуловна змушена по кілька разів на день носити в будинок відра з водою з криниці. Обладнання, яке качало воду автоматично, вже не раз ламалось і нещодавно остаточно згоріло після чергового вимкнення світла. 600 за перемотку. Раз, потім
Еще 600. А сейчас вот это надо куплять. Я не знаю, сколько они сейчас стоят. До 3000. Пральною машиною користуватися небезпечно, зберігати продукти в холодильнику – марно. А просто подивитися телевізор для жителів сіл Лимани і Лупареве – тепер розкіш. А взимку проблем ще більше. Із жовтня минулого року в селах регулярно відключають світло. Отключають світ. І виходить так, ось стоять дівчата, кожні два дні. І на весь день. Ми поставили відсікателі напряження у себе вдома за счетчиком. Постоянно колебається напряження. 220, потім починає 240, 245, і в нас виключається все время. І от періодично, десь 2-3 дні все нормально, а потім така чехарда починається. Відключається, включається, відключається, включається. Скачки до 260 вольт. Люди у розпачі, кажуть, у вік новітніх технологій майже 20 тисяч людей не мають можливості користуватися елементарними благами цивілізації. При тому, що платять за електрику справно і навіть наперед. Староста сіл Наталія Панаш обурена на її звернення. Обленерго раніше відповідала самими лише відписками, а тепер і зовсім не реагує. Люди мають намір пікетувати будівлю компанії. Якщо жителі, два автобуси, один, приїдуть на громадянську 40 або приїдуть під нашу філію Південну і стануть перед дверима і не пустять їх хоча б на годину на роботу тих чиновників, які не хочуть допомогти нам вирішити проблему, то я думаю, це вони також тоді задумаються, що люди в селі теж люди. А ось нашій знімальній групі з представниками енергопостачальної компанії вдалося поспілкуватися. Виявилась причина відімкнень у зношеності електромереж. У нас є план їх ремонтів, реконструкции, и данные села были запланированы на октябрь-ноябрь этого года. Мы приняли решение провести реконструкцию ремонтные работы в этом месяце. Ремонтні роботи триватимуть не менш місяця, до початку жовтня. Селяни кажуть, якщо відключення світла будуть тривати, протестуватимуть. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. А у Драбові на Черкащині протестують уже тепер. Через ущент розбиту дорогу люди перекрили трасу державного значення. Цей шлях називають дорогою люті. Адже останні десятиліття її ніхто не ремонтував. Півтора року тому місцеві вже виходили на таку акцію. І тоді чиновники пообіцяли полагодити покриття. Проте відтоді так нічого і не змінилося. Яма на ямі, гурб на горбі. І це ділянка траси державного значення Драбів-Золотоноша. Іван по роботі їздить нею мало не щодня і щонайменше раз на тиждень стає на ремонт. Там кажуть, де як далі за Драбов, Шрамковка, там же ж взагалі не можна їхати. Якби КамАЗом їхати, то КамАЗом можна було. Але і вантажівки ледве долають вирви. Розбита траса проходить через центр Драбова. І вона чи не єдиний шлях до обласного центру. Терпець урвався не тільки у водіїв, а й у місцевих жителів. І вони перекрили трасу. Півтора року назад була схожа акція, але результатів не дала. То ми вирішили обновити її і достукатися до нашої влади. Буквально за лічені хвилини після початку акції на трасі утворюється чималий затор. Мітингувальники пропускають лише машини швидкої та рейсові автобуси. Роман у відчаї. Свій робочий час змушений провести у черзі посеред дороги. Чоловік не розуміє, чому опинився заручником. Хоча місцевих жителів частково підтримує. Це одна медаль, дві сторони. Звісно, я розумію місцевих. Дороги нікудишні. Я знаю, я сюди їхав. Районні ж чиновники на боці пікетників. Дороги у Драбівському районі скрізь вкриті ямами, а грошей на їхній ремонт навіть після створення Державного дорожнього фонду виділили найменше в Черкаській області. Всього 11 мільйонів виділено на ремонт доріг. В Драбівському районі, який має протяжність найбільше доріг, це 372 кілометри в області. А на державні в нас жодної копійки не виділено. Аби відремонтувати 6 кілометрів цієї траси державного значення, ще у травні провели тендер на 101 мільйон гривень. Та представники обласної служби утримання доріг кажуть, тендер – умовність. Живі гроші з Києва ще не надходили, та й навряд чи надійдуть найближчим часом. Треба проводити, а якщо виділи кошти, не був тендер, це 3 місяці, не проводити тендері, і все, коли ми розпочали. Усі заплановані ремонтні роботи по області вже профінансовані, і додаткових надходжень служба автомобільних доріг не очікує. Тож у цьому році Драбівську ділянку траси навряд чи зроблять, попередили шляховики. Але місцеві жителі вирішили йти до кінця. І вже 17 вересня планують безстроково перекрити трасу у напрямку Харкова. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У
У ЄС перевірятимуть туристів по-новому. Рада Європи схвалила рішення про створення європейської системи туристичної інформації і авторизації. Громадяни інших країн, які хочуть в'їхати на територію Євросоюзу і не потребують для цього візи, мають заповнити онлайн-форму. Їхні дані автоматично перевірятиме база Інтерполу. Отриманий дозвіл буде чинний 3 роки. Послуга коштуватиме 7 євро. Очікують, що система запрацює до 2021 року. У такий спосіб хочуть зміцнити безпеку країн ЄС та запобігти нелегальній міграції. За отруєнням Сергія та Юлії Скрипалів стоїть Росія. Таку позицію Британії підтримали західні держави на екстреному засіданні Радбезу ООН. Велика Британія, США, Канада, Франція та Німеччина в спільній заяві привітали прогрес у розслідуванні справи Скрипалів і наголосили впевнені, що російські спецслужби діяли за наказом російського уряду. Водночас на екстреному засіданні представниця Сполученого Королівства Карен Пірс зазначила, підозрюваних у справі шукатиме Інтерпол і нагадала про можливе посилення санкцій проти Москви. Представник Росії Василь Небензя у котре всі звинувачення відкинув. Поведінка одного з постійних членів Ради безпеки свідчить про те, що ця держава намагалася вбити Скрипалів. Вона грала з життями містян у Солсбері, немов із кубиками. Вони працюють у паралельному всесвіті, де норми міжнародного права перекручують. Туреччина отримає російські зенітно-ракетні комплекси С-400 вже всередині наступного року, на рік раніше, ніж планували. Таким було прохання Анкари. Раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовий застосувати російську систему протиповітряної оборони за необхідності. Проти цього всіляко виступають Сполучені Штати. Нагадаю, через намір Туреччини придбати російські С-400 Конгрес США вже заморозив поставки Туреччині партії своїх винищувачів 5-го покоління F-35. До 16 зросла кількість жертв потужного землетрусу на японському острові Хоккайдо. Понад 30 людей зникли безвісти і ще майже 150 поранені. Землетрус магнітудою 6,7 стався на Хоккайдо напередодні. Там тимчасово закрили електростанції. Без електрики мільйони мешканців. Подекуди зафіксували масштабні зсуви ґрунту. Зруйновано десятки будинків. У зоні лиха працюють близько 20 тисяч рятувальників. У Британії хакери викрали дані 400 тисяч клієнтів авіакомпанії British Airways. Йдеться про кредитні картки, які пасажири використовували під час замовлення квитків на сайті авіакомпанії та в її мобільному додатку. У British Airways запевнили, що викрадена інформація стосується лише безготівкових розрахунків і не містить паспортних даних. Водночас закликали своїх клієнтів звернутися до банків, щоб заблокувати кредитки. 4 людей загинули внаслідок стрілянини в американському місті Цинциннаті, штат Огайо. Озброєний чоловік зайшов до приміщення банку в середмісті і почав цілити по людях. 3 убив на місці, ще 2 поранив. До місця інциденту одразу прибули поліцейські. Вони знешкодили нападника. Його мотиви зараз з'ясовують. Місцеві ЗМІ припускають, що це міг бути один із звільнених співробітників цього банку. Знову палає ліс у Каліфорнії. Влада оголосила евакуацію кількох десятків будинків. Займання сталося на півночі штату, поблизу міста Редінг, неподалік від осередку руйнівної серпневої пожежі. Полум'я заблокувало рух на трасі, що з'єднує Каліфорнію та Орегон. Водії були змушені залишити свої автівки на дорозі, щоб врятуватися. Вогонь поширюється дуже швидко. Пожежні служби повідомили, найімовірніше займання спричинили люди, але чи зумисно, це ще невідомо. Гелікоптер впав у море поблизу Стамбула. 2 пасажирів отримали травми, один з них у тяжкому стані. У пілота і ще одного пасажира легкі ушкодження. Вертоліт належав приватній компанії, перевозив людей з азійської до європейської частини міста. Місцева поліція повідомила, причиною аварії могла стати негода. Пілот намагався посадити гелікоптер на воду, втім невдало. Не хвилюйтеся, у Білому домі є дорослі. В «Нью-Йорк Таймс» з'явилася анонімна колонка від нібито посадовця з адміністрації Трампа, який запевнив, що в Білому домі є низка осіб, які стримують руйнівні ідеї чинного президента США. Трамп у відповідь спочатку спитав у Твіттері «зрада», а потім зажадав від видання розкрити особу автора публікації, але безрезультатно. Політики з найближчого оточення Трампа заперечують свою причетність до цього матеріалу.
У Єгипті завершують будівництво нового подвійного тунелю під Суецьким каналом. Підземна 6-кілометрова залізниця – один з найбільших інфраструктурних проєктів в країні. Зводять два тунелі, у кожному з яких по дві колії. Вони з'єднають місто Ісмаїлія з Синайським півостровом. Інженери кажуть, завдяки новим тунелям на перетин Суецького каналу доведеться витрачати не години, а лічені хвилини. Частину голівудської класики можна буде незабаром придбати на аукціоні в Лондоні. Там виставлять на продаж сотні костюмів і речей з улюблених фільмів. Які лоти і скільки вони коштуватимуть уже зараз, можна дізнатися на виставці, яку відкрили напередодні торгів. 600 експонатів із 150 різних фільмів і телешоу. У кінотеатрі, що належить Британському інституту кіно, розпочалася виставка реквізиту з відомих фільмів. Усі ці скарби 20 вересня підуть з молотка. 600 лотів – наш особистий рекорд. Щороку експонатів усе більше і більше. І ми з радістю представляємо їх колекціонерам. Особливо пишаються зірковими атрибутами, тими, що із саги «Зоряні війни». Наприклад, одяг персонажа Хана Соло – єдина кінореліквія з оригінальної трилогії, яка має шанси потрапити до рук колекціонерів. Ціна лоту може сягнути 1 мільйона фунтів. Як вдалося заволодіти нею, розповідає засновник аукціону і затятий кінолюбитель Стівен Лейн. Пам'ятаю, як ми порпалися у купах усілякого одягу на кіностудії і нічого не могли знайти. Аж раптом я витягнув цю куртку, покрутив, розтібнув, а тоді покликав товариша і кажу йому, здається, ми щойно знайшли куртку Хана Соло. Коли згадую той момент, і досі мурахи по шкірі. Ще тут можна побачити шолом і костюм Капітана Америки, вбрання жінки-кішки, Супермена і Едварда Руки-Ножиці, ховерборди з фільму «Назад у майбутнє», капелюх Індіани Джонса і безліч інших цікавинок. А це у нас є шолом штурмовика першого ордену з фільму «Зоряні війни. Останні джедаї». Усередині автограф дизайнера костюмів Майкла Каплана. Його продали на благодійному аукціоні. Менеджери та організатори порівнюють себе з археологами. Збирали кіношне добро з архівів по всьому світу протягом майже 2 десятиліть. У результаті ця колекція Стівена Лейна – одна з найбільших у світі. Я думаю, що багато представлених тут речей подобається відвідувачам, адже це частина їхнього дитинства. Люди впізнають предмети з фільмів, на яких вони виросли, а тепер зможуть заволодіти цими речами. Ця колекція унікальна та особлива, тому що ми зібрали впізнаваний реквізит і знакові костюми. Мабуть, таких торгів у світі ще не бачили. Аукціон планують проводити в онлайн-режимі, тож інтернет-користувачі теж зможуть долучитися до нього. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.